Моє вітання, дорогі краяни. Сьогодні на гостини до програми «Будьмо знайомі» я запросила лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів вокального мистецтва Олександра Онофрійчука. Тож будьмо знайомі зблизька. Доброго вечора усім. Пане Олександре, дорогенький наш Саша, бо я тебе ще знаю ось таких літ. Вітаю тебе сьогодні в нас на гостинах. І скажи, будь ласка, хто тобі приніс славу? Який конкурс найбільше? І найбільш запам'ятався? Найбільш запам'ятався? Ну, по-перше, хочу подякувати за те, що мене запросили. Мені дуже приємно. І хочу декілька слів розповісти про свою, так би мовити, славу. Найбільше мені запам'ятався конкурс. Це не конкурс, це телевізійний проєкт, телевізійне шоу «Голос країни». У 2012 році я вперше прийняв в ньому участь і дійшов до півфіналу. Це дуже неоціненний досвід для мене. І виступ в прямих ефірах, і виступати, коли перед тобою сидить професійне журі, люди, які добились великого успіху, міжнародного успіху. Ну і, звичайно, співати для людей, які знаходяться в залі і відчувають твою енергетику, і аплодують тобі. І в залі, і перед телевізором. Перед телевізором кулаки ж тримали всі для тебе. Так, я коли приїхав і не прийшов далі, то мені казали, я чи телевізора не побив, коли ти не прийшов далі. Але я кажу, ну зрозумієте, це шоу, вокальне шоу. Ми розуміємо, ну чого ж ти далі не прийшов. Але з іншої сторони, це дуже великий досвід. І, до речі, сталося так, що я переміг його, але по інтернет-голосуванню. І мені дали змогу виступити в фіналі. І сам Костянтин Меладзе зіграв мені на роялі пісню, я співав гурту Queen, «Who Wants to Live Forever». Ти себе вважаєш зіркою? Не вважаю. Якщо чесно, я себе не вважаю зіркою. Можливо, хтось мене вважає зіркою, а я себе зіркою не вважаю. Тому що я розумію, що ще потрібно дуже багато над собою працювати і йти до вершини, яку я собі намітив. Це правда, що в дитячому садочку тебе відсторонили від співу? Кажуть, тебе немає голосу. Було таке? Не зовсім відсторонили, більше сказали, коли прослуховували дітей на дитяче свято, прослуховували дітей і сказали, ну, Олександре, вибач, але слуху в тебе немає. Але нічого, я не образився. Я все одно ходив, співав з дитинства, почую по радіо якусь пісню чи по телебаченню. І ходжу, повторюю її, співаю. Бабуся гарно співала, мама? У мене в родині співали всі. І бабуся, і дід гарно співав. І перші пісні українські народні вони мене навчили. І я співав, бабуся запрошувала своїх подруг, і я робив концерти для них. Квитки продавав на свої концерти? За цукерки. За цукерки. За цукерки. І потрапив ти згодом в музичну школу. Так. Вперше, коли я зайшов в кабінет Володимира Наумовича Ягущина, коли він взяв бандуру і заспівав, мене мурахи по тілу побігли. Я собі подумав, як би я хотів би так само навчитись гарно співати і грати на бандурі. І з того моменту я обрав для себе цей інструмент. Тобі було десь років 13, коли ми тебе вперше записали. Це було перший конкурс такий був імені Володимира Максимовича Перепелюка, нашого бандуриста. Кобзаря. Да, він ж був і засновником хору «Вірьовки», з Григорієм «Вірьовки» хор заснували. І ти там виступив своєю подружкою і з учителем. Так, з Анастасією і з Володимиром Наумовичем. Є він сьогодні живий, здоровий? На жаль, з нами його вже немає.
царство йому небесне. Але я завжди його згадую з теплом, що він багато мене чому навчив і в житті, і по музиці. І дуже йому я за це вдячний. Зберегла архів. Знала, що ти станеш зіркою. Це дуже добре, що ви його зберегли, бо я його сам не бачив. Я пам'ятаю цей виступ, але завдяки вам я ще його і побачу. Так. Ми тобі робимо і нашим глядачам ось такий подарунок. Дивимося. Шкода, що твого навчителя нема сьогодні. На цьому білому світі він би за тебе дуже порадів. Він за мене і радів, і завжди цікавився моїми успіхами, так як я закінчив і музичну школу, і загальноосвітню. І потім поїхав, як говориться, вже свій вільний шлях пішов, почав сам співати, цікавитись різною музикою. А коли приїжджав додому в місто Козятин, звичайно, я завжди старався зайти в кабінет вчителя, спитати, як в нього справи, поспівати з ним. В якому ти році вступив до аграрного університету? У 2004 році. Як це було? Як це було? Бо я трішки знаю. А як ти скажеш? Як це було? Ви знаєте, що завжди університети роблять рекламу, щоб абітурієнти йшли саме до їхнього університету. Так як я співав на конкурсах, багато вже хто й мене знав, з журі, і Адам Степанович Дзюба, і Ірина Сергіївна Воєнна, вони завжди були в журі на конкурсах. І запримітили мене, і запросили мене вступити в Вінницький державний на той момент аграрний університет. Зараз вже національний. Познайомили з ректором. Так, Леонід Павлович, велика йому Середа. Також подяка, Леонід Павлович Середа, що і допоміг мені, бо я не з багатої сім'ї, з бідної. Але ти тоді ще приїхав до аграрного, коли ще й випуску не було. Так, я ще в школі не закінчив школу. Але я приїхав і виступав на університетському святі. І це мені... це правда, що ректор Середа тебе зодягнув на випускний вечір в так, школі? Так, це правда. Що він тобі придбав? Рубашку, штани. Костюм, так? І костюм. Я вже так точно не пам'ятаю, але пам'ятаю точно, що штани, рубашка. Я дуже вдячний Ніду Павловичу за допомогу.
І яку ж ти спеціальність здобув в аграрному? Спеціальність у мене екологія та охорона навколишнього середовища. Так. Навчався я на агрономічному факультеті. І спеціальність мені ця дуже подобалась. І подобається, тому що я люблю природу. Тому співав, навчався. Картоплю саджав, так? Сою. Сою? Сою. Ходили в ботанічний сад. Ну, цікаво, я люблю природу. Коли вже закінчив університет, зрозумів, що все-таки я повинен займатися музикою, тому що дано мені такий талант співати, значить, я не повинен зрадити собі самому і продовжити співати. І ти зараз навчаєшся? На даний момент я навчаюсь на заочній формі навчання в Вінницькому державному педагогічному університеті на спеціальності музичне мистецтво, де навчаюсь академічному співу. Знаю, що ти сьогодні ще є солістом Вінницької обласної філармонії. Так, це правда. Я на даний момент працюю в Вінницькій обласній філармонії, соліст естрадного колективу «Експронт». Але я зараз запрошу тебе до пісні, так капельної можна? Звичайно, я дуже люблю співати. Ніч яка місячна, зоряна, ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана, я працею зморена. Хоч на хвилиночку вгай. Дякую, Сашуню, дякую. І отак ти доспівався до того, і згаю, яка дівчина вийшла до тебе, яку ти за дружину взяв. Вікторія, перемога. Перемога. Як це було? Ми познайомились. Побачила вона мене на концерті, познайомила нас спільна подруга. І зараз вік інформаційних технологій, вік інтернету, це зробити неважко. Я знайшов її сторінку в одній з соцмереж, і ми зустрілися і почали зустрічатись. Потім одружились. Ну ти й багато співав? На концертах, так. Десь під вишнею, під черешнею? Співаю, звичайно, але вона до цього вже ставиться як до роботи моєї. Але співаю. І вона любить співати. Правда, вона соромиться, але любить співати. І у вас народився синочок. Синочок. Назвали ми його Тимофій. Це на честь кого? Дідуся? Як? Просто ми його назвали таким ім'ям. Молодці. Це правда, що до тебе на одному з концертів чи на одному конкурсі дуже гарно ставилася Алла Пугачова. Закохалася в тебе? Вона молодих хлопців вже ж любить. Цього я не знаю. Але скажу вам так, це було також у 2012 році. Я приймав участь в чудовому фестивалі «Крим Мюзик Фест 2012». І так сталося, що я отримав головну нагороду з рук Алли Борисини Пугачової. І стояти на сцені з такими метрами музичного мистецтва, це дуже похвально. Надає сил, так. Надає сил і впевненості в наступних своїх творчих діях. І скажи, будь ласка, хто за тобою зараз так із таких метрів слідкує за твоєю творчою біографією? Ну, зараз я не знаю, хто слідкує. На даний момент в мене є сторінки в соцмережах. Можливо, хтось і слідкує. Багато мені людей пишуть, що слідкують. Із зірок я не знаю. Але, можливо, слухають. Я ж намагаюсь завантажувати нові відео. У мене є свій канал YouTube. У мене є сторінки в соцмережах. Тому зараз багато хто на теренах інтернету шукає якусь інформацію,
послухати якогось нового виконавця, чи згадають мене хтось по «Голосу України», а що Олександр зараз робить? Ті колеги, які теж, я вже і колегами називаю, що з тобою були на тих самих конкурсах, якась така заздрість. Ти помічав, що до тебе була? Десь з боку? Я цього не помічав. А ти з своєї сторони? Я? Ні. Думаєш, ой, щоб вони провалилися, я був перший? Ні? Я завжди поважаю музикантів, людей, вокалістів, які стараються, які не стоять на місці, які завжди працюють над собою. Тому я завжди ставлюсь з повагою, скажімо так, і до своїх конкурентів, і до своїх друзів, до музикантів. Ми всі робимо одну справу. У вас зараз цікавий гурт у Вінницькій філармонії. Ви гастролюєте по своєму гуртом? По теренах області. У нас дуже цікаві програми. Це різні, це концерти-лекції різної музики, світові хіти, українські пісні, кавер-ремікси, пісні з мультиків. І діти завжди з наших виступів йдуть задоволеними. Сьогодні ти прийшов із своєю нерозлучною бандурою. Естрада естрадою, а бандура є бандура. Що ти нам сьогодні заспіваєш? Казав мені вчитель: Саша, ти можеш співати все, що захочеш. Так. Але про бандуру не забувай. Так. Беремо бандуру. І яка це буде пісня? Пісня буде «Там, де ятрань круто в'ється». Там, де ятрань круто в'ється, з-під каменя б'є вода. Там дівчина воду брала, чорнобрива й молода. Карим оком як погляне, ще й бровою як моргне, білим личком засміє. А в козака серце мре. Ти, дівчино, ти щаслива, тебе батько й мати є, рід великий, хата біла, все, що в хаті, то твоє. А я бідний, безталанний, степ широкий, теж мій сват. Шабля, люлька, вся родина, сивий коник, хто ж мій брат? Шабля, люлька, вся родина, сивий коник, хто ж мій брат? Браво! Браво! Дякую. Саша, скільки в твоєму сьогодні репертуарі пісень із бандурою? Якщо чесно вам сказати, то не дуже. Але я записав, я згадав всі пісні, які я вчив в музичній школі, які навіть декілька сам підібрав пісень. І чисто для себе записав такий диск. Але я ще він, потрібно його закінчити, там почистити все. Чисто для себе, щоб
мене був, як говориться, цей диск, що я знав, що я зробив от цю роботу. Я зараз запропоную ще один такий невеличкий сюжет. Я не пам'ятаю, на якому ти був в нас в такому проєкті на Оратівщині, пам'ятаєш, в нашому театрі на Ороді? Так. І ти співав пісню, яку Зінкевич співає. Знову сонце ласкаве, промінь свій посилає, і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька духом вольності віє, і козацькі чайки чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Чернечу нас дороги ведуть. Світлу сонця радіє Буковина і Поділля, і над краєм Донецьким в небі шайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти. Все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім. Слобожани вітають за башним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані всі гонорові, полтавчану, кияну, як побачиш, умреш. Синьокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світом встануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих козачат. Бо козацькому роду дай нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Це моя Україна, день новий зустрічає! Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня об'яд ясних очей, і гостинно, і радо щиро вас привітає, просить до хати, як поважні гостей. І гостинно, і радо щиро вас привітає, і запросить до хати, як поважні гостей. Дякую. І з цією піснею, казав ти, що дуже багато об'їздив. Так, багато я виступав на вінницькій сцені, на всіх святах. Танцювали мені Барвінок,
підтанцьовку робили. Ну, там важко сказати підтанцьовка. Там я був підспівка. Ми дуже все гарно танцювали, дуже. І до сих пір мене просять виконувати цю пісню, тому що пісня дійсно, дійсно дуже достойна, дуже гарна, дуже актуальна, виконана прекрасним співаком Василем Зінкевичем. І я так само хочу її співати і радувати людей цією чудовою піснею. В яких країнах ти вже побував своїми виступами? Я побував прямо всі країни називати. Так, я буду лічити. В Польщі, в Німеччині, в Болгарії, в Росії. Так, зараз задав. В Молдові був. Транзит також не врахувати. Добре, остання країна, в якій я побував, це Азербайджан. А який там конкурс був? А ми виступали разом з командою Вінницьки, Ліга сміху. Ми приймали участь «Вікенд з кварталом». Це дуже такий гарний проєкт, де і зірки виступали, «Квартал 95» виступав. Наталія Могилевська робила свій концерт, Василь Вірастюк. Це, можна сказати так, дні українців в Азербайджані. Ну, я би так це назвав. Це коли було? Це було в січні місяці. В січні місяці. І як глядач сприймав Україну? Дуже добре. Дуже добре. На концерти люди приходили, слухали, дивилися, аплодували. Мені дуже сподобалось. Але питали, що у вас там на Україні сьогодні діється? Я думаю, що всі прекрасно розуміють. Всі прекрасно розуміють, що діється. Але ну, все одно потрібно за допомогою сміху, за допомогою виступів якось казати, що ми все одно ми сильні, ми не падаємо духом і ми надіємося на гарне майбутнє. Яку ти зараз нам акапельну пісню ще заспіваєш? От хочеться тебе так вживу почути. Так, що б таке акапельно заспівати? Ну, щось з народного. Чорні брови, карі очі, темні як нічка, ясні як день. Ой, очі, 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 дівочі, де ж ви навчились зводить людей? Вас і немає, а ви, мов, тут, а світите в душу, мов, дві зорі. Чи вас улита якась отрута, чи, може, й справді ви знахарі? Чорні брови, стрічки шовкові, так би і вами я милувався. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Не будеш спати ні вдень, ні вночі, все будеш думать очі про вас. Господи, спасибі тобі, дитино, за таку пісню. Ти сьогодні працюєш ще і з Денисом Шенкевич, правильно, так я так сказала? Пишете пісні. От, у нас два кліпи ваших є.
Один з них ми зараз і покажемо. Де ти зустрів Дениса, що ви так якось оцей тандем знайшли? З Денисом ми познайомились давно вже, коли я співав в колективі. Такий був колектив «Strong Time», мав назву, ми навіть виступали на розігріві у легендарних «Scorpions». Він є автором музики та слів, він для мене написав дуже чудові пісні, дуже гарні пісні, душевні, з хорошим текстом, з хорошою мелодією. Я йому за це дуже вдячний. І по сьогоднішній день ми з ним підтримуємо зв'язок, ми з ним дружимо, ми з ним бачимось. До вашої уваги зараз прозвучить одна із пісень, яку виконую я, а музика та слова Дениса Шенкевича. Тисячі доріг, так багато днів залишили ми. Але є одна, що веде туди, де живе вона. Просто підійди, обійми мене і віддай мені всі твої планети, я відкрию перший, заберу туди, де постійно літо, там, де сонце світить, де смієшся ти. Хочеш ти, моя одна на все життя. Що ти нашим глядачам сьогодні побажаєш і нашим глядачкам? Глядачкам? Молодим. Що я вам побажаю, шановні глядачі? Я бажаю вам щастя, здоров'я, добра. Хай у ваших оселях все буде добре. І вірте, вірте завжди в хороше. Думайте про хороше. І це обов'язково збудеться.